Ти будеш з ним всі зустрічати. Крапка. Ну, але він мені всі не подобає. Марія, ану подивися на мене. Ти не розумієш, що він є мажор? І що з того, як я його не люблю? Поживете разом років з 10 і полюбиш. В нього хата в центрі. Пасат B8, чорний, на 280 кобил. Ще й балабол, він казав, вже X5. Боже, то в нього дві машини. Доця, ну тобі з тим Іваном ніц не світить. Марічка, извини, я на секунду. У меня для тебя подарок. Голубой сапфир. 1500 евро. На тебе будет смотреться божественно. Выглядит якийсь гімн з Аліекспрес. Ну почему ты такая неприступная? А почему в тебе списка смердить? И як далі жити? Кремль ніхто не взриває. Мама хоче видати мене заміж за Андрія. Який нібито родом з Закарпаття, але ніс не шурупи по-українськи. Ще й підписаний на всі московські пабліки. В той час, коли моє серце належить Рішалі Івану. Ліпше відволічусь на рекламну інтеграцію. Може, хоч гроші розбавлять мою біль. Хана, я ті молю, не чуди. Раніше треба було думати. Тепер ти мене не спиниш. Марійка, я ніц не поняв. Що ще знов стало? А я ще заграла жити з тобою на зйомній хаті. І мені треба свою хату. Давай злазь, бо я вже взяв нам хату. ЖК 5 адрес, бізнес-клас. Файна архітектура, коротше, все як ти хотіла. Я не вірю. То знову якась пізда, як з тим айфоном. Договір підписаний. Я взяв під забудову по вигідній ціні, що вона потім виросте під час дачі. Можна буде перепродати і знову вжити. В каюті маю всі папери, ходи ще подивиш. І що, на папері є печатка нотаріуса? Що стоїть підпис, печатка? Всі офіційні документи ж то наші. Якщо ти мене дуриш, я тебе в душу на сні клянуші. Чекаєш, що треба нові хаті ремонти поробити? Давай, ходи. Іване, я знаю, що то все було пізда, тільки не пускай мене! Не все, я вже валив розстрочку, бо в них дуже вигідні умови. Правда, розстрочку оформив на твою маму. Ліпше відпусти. Іване, мама хоче, аби я вийшла заміж за Андрія, але мені всі здає, що він сєпар. Що ти то взяла? У нього смердить списка. І він не любить його бабула. Нині вечором я прийду до вас на вечерю. Скажеш мамі, що ти мене запросила. Я виведу то падло на чисту воду. Що, Іване, я розумію, ти далі без роботи. Далі їздиш на тому B6-му пасаті на бляхах. Хоч тітани на нього кинув. Взагалі-то я від початку війни активно волонтерю, хоча розумію, що для вас то не рахуюся роботою. А на рахунок машини, як по мені, то ліпше їздити на бляхах, але мову рідну знати. Стопи, какая різниця, на якому язикі ти розговорюєш? Велика різниця. Не зачинайте мовний срач. З вашого дозволу покладу вам трошки делікатесу, схожого на гімно. Звичайно, що до людей, які не знають української, в силу обставин треба відноситись з розумінням. От тільки за умови, що вони не сєпа. Не понімаю, к чому ти клоніш? Так, так, юначе, обоснуй пред'яву, або прийдеш і відповісти за базар. Маю чуйку тому скалота. Я задам хіба одне питання вашому Андрію, а вас всіх попрошу помовчати. Андрій, скажи, будь ласка, а хто такий Путін? Смішний вопрос, звісно. Президент Російської Федерації. Ах ти куревська сіпарюга. А ще в нього списка смердить. Каш родом з Закарпаття. Українець би в житті так не відповів. Ну що ж, думаю, сам час вивезти Андрія на вулицю. І добре лупнути релом об перело в кращих закарпатських традиціях. Марічка, я прошу, угомоні своїх бендєровців, а то вони мене уб'ють. Да, це було все лож. Я на самом деле із Москви. Я біжала від режима, щоб любити режим вне режима. Пойми мене. Боже, яке ти єбнуте. Най перепише на тебе пасат і пензлює на всі чотири сторони. Прошу, не бросай мене, подай руку помощі, ми ж один народ. Беріть приклад з Марійки, вчіть подавати руку помощі. Лише б не помішало по-людськи навчити ще на канал підписуватися. Ні, бо то до хуляри людей ще диво не підписане. Ну то якось не пасує. Також традиційно дякую всім, хто підтримує канал. Всім спонсорам і патронам. Також дякую всім, хто в минулому випуску долучився до збору для мого колеги, який поїхав на передову. А наступний випуск вже буде за тиждень, а не за два, бо вас щось там ще поміняло, та? Та, то і наступний тиждень будуть випуски. Наступному вже зроблю особисті подяки, згадаю всіх за донати. Чесно, нині тупо не встиг. Бо вже неділя я щойно закінчую випуск. До речі, я чула, що ви шукаєте собі помічника по творчих ідеях, але зі Львова, та? Та, треба мені на повний день. Кого хлопа чи бабу, яка трохи шари в приколах. Кого цікавить, то найді там вообще контакти по співпраці напишіть. І не забувайте, що нині неділя треба донатити на ЗСУ, як на церкву. То залишу в описі посилання на фонд «Повернись живим». Коротше, не буду вам довго яйчі мусоли. Обняв, припідняв, здибимо ще на новому відео. За ваше здоров'я, йоп'йо, мать.